Доброї ночі. Вибачте, що сьогодні ми не змогли дійти до якогось спільного документу. Так, сьогодні є позиції, які треба узгоджувати, але є, ви знаєте, саме головне, що є воля продовжувати і є воля домовлятися. Це головне, і ми будемо продовжувати це робити. Ми не можемо сьогодні говорити про будь-яку безпеку в Європі без припинення війни в центрі Європи. І без забезпечення реальної, ефективної безпеки України.